Вітаю глядачів телеканалу М-студіо. В ефірі програма громадський контроль. Гість нашої програми сьогодні це Мирослав Боднар, директор управляючої компанії «НавіБуд». І сьогодні будемо говорити про діяльність цієї компанії. Вітаю вас. Доброго дня. Дякую, що прийняли наше запрошення. От насамперед розкажіть про управляючу компанію, яка зараз нещодавно є створена. Це компанія «НавіБуд». Вона є попередником ітв сервісу. Чим вона займається зараз і про її утворення кілька слів. Згідно рішення Мукачівської міської ради. Управлінням будинків е, назначено управляючу компанію Navibud. Управляюча компанія Navibud є новостворена, а також вона є правонаступником ІТВ-сервіс Плюс. Е, що хочеться сказати, що таке правонаступник? Правонаступник це значить, що всі обов'язки, які е, перед собою мала компанія ІТВ Сервіс Плюс, перейшли до Navibud, а також заборгованість, яка була перед. Компанією також перейшла до Навібут. Можливо, у декого була переплата, це також врахується при, ну, при, при оплаті послуг за утримання за будинків. Тобто, ну, правонаступником і сервіс є Навібут. Багато працівників, які працювали в ітв сервіс Плюс, перейшли до компанії Навібут новоствореної. Ну, Тариф, який був при обслуговуванні будинків і ТВ сервіс, залишився незмінним поки що, і діє при оплаті послуг до компанії Навібут. Ну, я би хотів тут наголосити, що тариф е, включає в себе послуги, які е, були затверджені виконкомом Мукачівської міської ради з цінами. На 2015 рік. Тобто він є доволі низьким на сьогоднішній день. Але ну, поки що ми не будемо його змінювати, тому що ну, розуміємо, яка ситуація в країні і, ну, з доходами населення на, на сьогоднішній день. Тому е, прошу, ну, просто можу нагадати, які послуги входять у. Тариф у структуру тарифу. Так, якщо можна, тому що от, а, аналізуючи там ті самі соціальні мережі, дуже багато нарікань на управляючі компанії. Не завжди люди розуміють, за що вони платять які компетенції управляючої компанії. Якщо можна кілька слів про це, ну я нагадаю, в які послуги входять це. По-перше, прибирання прибудинкової території. Що таке прибирання прибудинкової території? Прибирання здійснюють двірники, в їхні обов'язки входить е, прибирання сміття. З зелених зон, з доріжок, з дитячих майданчиків, спортивних майданчиків. Вивіз сміття здійснює компанія Аве. Також до прибирання прибудинкових територій належить у літній період покіст трави, який в тариф закладений два рази на рік. І це, буде, це робилося в ТВСервісі і компанія «НавіБуд» також буде робити це два рази на рік. Як, ну, іноді буває таке, це залежить від погодних умов. Іноді, можливо, треба робити поки більше, ніж два рази на рік, і це також ми будемо робити. Слідуючим пунктом на, е, в обслуговуванні будинків є обслуговування водопровідно-каденційних мереж. Е, обслуговування що, е, до обслуговування входить це поточний ремонт труб. Е, Труб, яких водопровідні труби відносяться до водопровідних труб внутрішньобудинкових відносяться труби, які знаходяться у підвальному приміщенні, а також стояки до квартирного лічильника. Каналізаційні труби також труби підвального приміщення і стояки до тройника, ну, вже в розвод, до розводки у квартирі. Це, це труби є загального користування, тому їх обслуговує. Управляюча компанія. Розводка по квартирі це вже ну, власність, так би мовити, власника квартири. Тому ну, обслуговування цих труб загального користування і їх поточний ремонт, можу навіть наголосити, що поточний ремонт не повна їх заміна, а лише поточний ремонт входить в тариф на обслуговування. Далі, е, слідучим пунктом є дератизація і дезінсекція. Е, на цьому хочу зупинитися. Дератизація – це є е, травля журів. Травля щурів відбувається два рази на рік згідно розпорядження міського голови. Дехто думає, що от коли ми хочемо, робимо, хочемо, не робимо, ми змушені це робити, бо це входить в тариф. І це є загальноміська така акція, яка відбувається за рішенням Мукачевського міського голови. Ми її робимо і ну, тут. Можливо, таке робиться дератизація у підвальних приміщеннях і в місцях, де є каналіційні якісь витоки біля каналіційних колодців. Іноді жильці говорять, що от не, не робилося, ми не бачили і так далі. Для того, щоб не було таких е, моментів, що ми не бачили, кожний, е, кожна людина, яку ми наймаємо, для цього, щоб травила щурів, має при собі наряд. Після того, як пророблена робота, він знаходить людину, яка на даний момент є у квартирі, наявна, і вона підтверджує, що ці роботи дійсно виконані. І такі докази в нас є, і, ну, і будуть надалі робитися такі докази. Дезінсекція – це є е, значить, травля тараканів і комарів. Цю е, процедуру ми проробляємо, коли є звернення мешканців. Це робиться на горищах і на сходових клітинах. Ефективним така процедура є в той час, коли робити її паралельно з квартирами. Бо е е таракани як є у квартирах, так і на сходових угу. клітинах. Якщо робити її лише на сходовій клітині, вони переходять з квартири на сходову клітину, а так само, якщо робити у квартирі, то вони переходять. Так що, якщо таку послугу ми будемо надавати, у нас буде прохання до мешканців квартир робити їх паралельно з нами? Ми будемо повідомляти про це, і будемо робити це спільно. От мене ще цікавить питання щодо стану більшості будинків. Ви працюєте в управляючих компаніях вже не перший рік, зокрема як директора. В якому вони стані, коли робилися капітальні поточні ремонти, від чого залежить взагалі ця можливість їх провести? Ну, поточний ремонт це є, ну, так би мовити, частковий ремонт. Але е, будинки у місті дуже е, старі, як, так би мовити, вони вже е, ну, майже кожний будинок, який будувався ще при Радянському Союзі, потребує капітального ремонту. Капітальний ремонт не проводився за часи Незалежної України, майже ну, одному будинку, за винятком дахів. Капітальні ремонти дахів управління міського господарства проводить. Ну, звичайно, хотілося б, щоб більше проводилося цих капітальних ремонтів, бо тому що дахи у поганому стані. Але крім капітального ремонту дахів, ніяких ремонтів капітальних не проводилося. Своїми силами, що ми можемо поточним ремонтом покрити, ми стараємося це робити. Ну і це залежить від того, як мешканці відносяться до того, як сплачують за. Утримання будинку ну це пряма залежність. Є плата і. Поточний любов, от якраз стосовно цього хочу вас кілька слів запитати про борги мешканців. От ви кажете, що від ДТВ сервісу до Навібудо борги також успадкувалися, так би мовити. Яка приблизно цифра? І от чи сумлінно сплачують люди? Знаємо, що не всі, що борги все ж таки залишаються як у вашому підприємстві, так і в інших, які надають комунальні послуги, і от ви кажете пряма залежність мешканці з однієї сторони, кажуть, що вони не платять, тому що ви нічого нічого не робите. Ви кажете, що ви не можете робити, тому що мешканці не платять. Якесь таке замкнуте коло виходить. Так, є, є таке, є, що ну мешканці жаліються на це, що не виконуються роботи, які потрібно би робити. Але ну зараз я можу сказати так: почнемо з того, що е, управляюча компанія, зараз на, на обслуговуванні управляючої компанії є 264 будинки, з них два гуртожитки. Значить, е, приблизний борг зараз по цим будинкам є. 11,5 11 млн грн. Оце є ремонт під'їздів, ремонт дахів, поточний ремонт труб, прибирання територій, ну, на, на ці гроші можна би надати послуг набагато більше. Е, я розумію і тих людей, які жаліються на те, що ну, не бачать послуги. З одного боку, немає сплати, немає послуг. Для того, щоб це, е, так би сказати, це непорозуміння розірвати. Вже було таке напрацювання, так би мовити, і побажання, можна сказати, таке, щоб у будинку створити ініціативну групу якусь, яка би могла координувати першочергові проблеми, які є у будинку, і проблеми, які потрібно вирішувати нагально, потреби, які треба послідовно вирішувати. Для того, ну, чи ініціативна група, чи активіст, який у будинку, староста, так би мовити, будинку, який би міг координацію цю взяти на себе. Навіть ми б могли піти на те, що такій людині, яка буде цим займатися, надати пільги у сплаті на комунальні послуги, тобто ну, в якійсь мірі, щоб людина була заохочена. Тоді би ми змогли, от, бо, скажімо, сантехнік пішов у підвал замінити. Якісь там труби, чи водопровідні, чи каналізаційні, людина, яка живе на п'ятому поверсі, чи знаходиться на роботі, цього не бачила. І от на другий день буде казати, та що, та ви ж нічого не робили. А людина, яка буде координатором, буде засвідчувати, що от ця робота зроблена, і доводити до відома інших мешканців сусідів, що от такі то роботи проводилися. Ну, в, общем, в такому плані ми плануємо це, цю координацію зробити. Це би надало ну, більшу прозорість у роботі компанії, і не виникало би таких питань, що от ви нічого не робите там. От якщо до прикладу знайдеться все ж таки такий якийсь ініціативний мешканець будинку, от у людей є проблеми там різноманітні, він з цими проблемами прийде до управляючої компанії, чи почує все ж таки управляюча компанія цих людей, чи не будуть казати що там немає коштів, ще якісь проблеми і так далі? Чи буде все ж таки якась підтримка? Якщо у Ну, ці проблеми, які е, ну, виносяться на розгляд компанії, будуть входити до її обов'язків, і не буде заборгованості по, по цим платникам, які мають сплачувати за комунальні послуги. Ми ніколи не відмовляємося від тих робіт, які, ну, які належать до роботи компанії. Я думаю, надалі воно буде так само. В першу чергу, це буде розглядатися заборгованість, навіть якщо. Витрати на роботи будуть перебільшувати ту плату, яка на сьогоднішній день встановлена. Ну, ми будемо старатися допомогти людям. Угу. От Тому. щодо абонплати, як в середньому, до прикладу, якщо брати один будинок, там під'їзд дев'ятиповерхівка, п'ятиповерхівка, скільки він сплачує, як розраховується тариф? Чули ми вже, що ви казали, що тариф я замалий, давно не переглядався. Яка сума в середньому виходить з одного будинку? Ну, дивіться залежить Тариф був економічно обґрунтований ще в 2017 році, але як уже я говорив, з цінами 2015 року. Бралося до уваги старість будинку, в якому стані був на той момент будинок, кількість квартир, кількість мешканців. Ну і так вівся приблизно розрахунок. На сьогоднішній день середній тариф по будинкам, я вже сказав, що 264 будинки в нас є. 2, 2 гривні і 38 копійок. Це середній тариф по будинках. Десь більше, десь менше. Кожний будинок має по-різному тарифікацію. Але треба розуміти, що із цих грошей це не є гроші, які повністю е, вкладаються у будинок. З цих грошей сплачується державі податок, так як і всі підприємства, які є платниками податку. Сплачується податок. Йде е, закупка матеріалів, обов'язковим є сплата електроенергії. Електроенергію використовують майже кожний будинок. Е, будинки, де є ліфти, використовують більше електроенергії, за яку сплачуємо, сплачує управляюча компанія. Бо ну, на ліфтах є двигуни, які потужніші, значить, там більше сплата електроенергії, е, освітлення сходових клітин в кожному будинку є. Це теж. Йде на лічильник, який обслуговує управляюча компанія. Тобто, ну, витрат є багато. Тому я можу так сказати, що цей тариф не є великий, якщо так розібратися, що, що які платежі є обов'язковими, і які послуги є обов'язковими, від яких ми не можемо відмовитися. Я вже тут називав декілька послуг, і ще можу сказати, що така послуга, як обслуговування димовент-каналів, ми теж не можемо від неї відмовитися, бо тому що це є вимоги газового господарства і це є важливо для життєдіяльності будинку. Ми мусимо це робити, бо тому що, ну, інакше не буде, не буде газопостачання в будинку. Ну, Заборонить газова компанія, постачати газ в будинок, якщо не будуть працювати димовент-канали. У нас працюють сажотруси, які цим займаються, тому... Якщо є якісь проблеми у мешканців, хочу також звернутися при можливості до мешканців. Якщо є якісь проблеми, звертайтеся, наші сосажутруси будуть виходити на місце і перевіряти ці димові вентиляційні канали, якщо треба, чистити їх. Якщо що говорити про проблеми людей от на обслуговування близько 300 будинків, які найпоширеніші, найтиповіші, над якими потрібно з вашого боку в першу чергу працювати. Ну, сама важлива проблема і сама, так би мовити, дорогостояща, яку треба вирішувати, це є проблема все-таки дахів. Тому що дахи з м'якою покрівелею, дуже мало видержують, малий срок витримують. Значить, їх треба капітально робити, періодично, які де, ну 10 років, які де деякі 15 років, то в залежності від того, в якому місці знаходиться будинок, скільки поверховий. І яким матеріалом був покритий. На сьогоднішній день це дуже дорогостояща, по-перше, робота, по-друге, матеріал. Поточним ремонтом ми не можемо покрити, бо у квартирну плату не входить така сума грошей, щоб покрити поточним ремонтом ремонт покрівлі. Тому ми виходимо десь із того, що залучаємо мешканців до дольової участі для ремонту дахів. Частину сплачуємо ми, частину, яка входить у квартирну плату, частину сплачують мешканці, там, чи придбають матеріал, а ми вже оплачуємо роботи, наймаємо бригаду. Так само тут, тут би хотілося згадати, що до, до 1 травня 2020 року балансоутримувачем будинків була Мукачівська міська рада. і Обов'язок по капітальному ремонту покрівлі лежав на них. І вони це робили. Як я вже зазначав, мало робили, але ну, робилося. Десь деякі покрівлі робилися. Після 20 травня 2020 року закон говорить, що всі витрати на капітальний ремонт лежать на плечах мешканців квартир. Ну, але я би сказав, що це не значить, що міська рада має відсторонитися від такої роботи, бо тому, що ну будинки багатоквартирні все таки на території міста, і їхня діяльність, їхнє життя мала би бути небезразлична для депутатів міської ради і взагалі для керівництва міської ради. А як воно є насправді? Ну, на, на даний момент поки що ми не знаємо, що на цей 2021 рік чи заплановано у Букачівській. Ну, співпраця така, е, хотіло б щоб була з деякими депутатами міської ради. Ми вже співпрацюємо у цьому питанні. Вони ну, обіцяють, що це буде винесено на розгляд Букачівської міської ради. Ну, поки що відповіді не маємо, не знаємо, як воно далі буде ну, розглядатися, такі питання. Але хотілося б, щоб ця міська рада залучалася знову до, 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 до таких робіт, які ну, не входять в тариф і ну, Але потребують, потребують додаткових капіталовкладень і, і коштів. В мене на останок ще питання. От Компанія Ітва на, Не пам'ятаю, чи 8-14 років, наче проіснувала, так? 12-го року. Так, ну фактично. І от коли вже створили навібот, чи аналізували діяльність попередньої компанії, плюси, мінуси, якісь враховували, і от чи буде покращуватися? Обов'язково ми аналізували цю роботу, і перша проблема, от як я вже називав і хочу наголосити, це координація між управляючою компанією і мешканцями квартир. Не є взаємозв'язку, не є взаємодії, і тому виникають такі конфліктні ситуації. Ми не бачимо, що ви робите, а ми не робимо, бо тому, що ви не платите. Ну, для цього, щоб це вирішити, я от називав уже, що потрібна координація, і ми будемо залучати до цього. Ми з свого боку будемо залучати. Якщо є ініціатори в будинках, прошу звертатися до нас, ми будемо раді лише. Для такої співпраці це буде спонукати для того, щоб була ну, прозор, прозоро вигляділа робота управляючої компанії. Так, також я ще не знаю, хочу наголосити також, що великою проблемою у будинку є іноді зараз власники квартир роблять собі хороші капітальні ремонти у квартирах. Але через квартиру проходять мережі загального користування, труби, водопровідні, каналізаційні. Вони е, мають таку властивість іноді ну, підлягати ремонту. Не є, як, як ми знаємо, нічого вічного немає, труби так само треба міняти. Мешканці квартир беруть, закладають всі комунікації. Коли треба міняти, починається питання, о, я зробив євро, капітальний ремонт, як це тепер мені треба все ламати. Так що є прохання не закладати труби, або якщо закладаються, то робити якісь такі віконця смотрові, через які можна буде спостерігати за трубами, або навіть і при потребі їх міняти. Ми дуже часто стикаємося з такими питаннями. Сподіваємося, що обов'язково мешканці дослухаються. Дякую вам, що сьогодні завітали до нашої студії. Я, глядачам нагадаю у нас в гостях був Мирослав Боднар, директор управляючої компанії Наві Бути. І говорили ми сьогодні про діяльність цієї самої компанії. Нашу розмову шукайте на наших сторінках в соціальних мережах. Прощаюся з вами до зустрічі на цьому ж телеканалі. Бувайте.